Да, бандит Мартыникова ваш труп. Вы говорите как в таких случаях? Нет, бандит. Так говорите? Что значит? Этим не скажу. Так со мной еще никто не разговаривает. Заходи прибиральниця в туалет Верховної Ради. Значить, а там унітази насято, насрано. Прибиральниця в серцях прибирає, каже, йоб твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати. О, лежить Ляшко, таких радикалів у нас не було. Ти паспорта тут дежуриш, или що ти ще дежуриш? Или презервативы использования ты дежуришь? Где твой пидорас этот Лещенко? Ми всі діла рішаєм, лиш тільки ще одне є. Попробувати хочем, ну як то бути геєм? Геєм? Геєм, ми є хлопці, хлопці олігархи. Все буду робити для того, щоб покрасти. Політики, банда! Вопрос, хто ви пройти поліграф? Конечно. Ничего себе. Ах, полиграф готов пройти меня. Добрый вечер, милиция. Я и майор Бик. Честный противник, а запах мельчисник. Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено. Необ'єктивно і упереджено. Упереджено. Наркомани на городі. Наркомани на городі. Ріжуть маковиня. Дорогі наші співвітчизники, українська окупація тимчасова. Росія в Донбасі є. Цинічні бандери. Бандити. Да чо ти смотриш, бля, бандера на мене? Якщо чоловік одів форму СС, то є чітке. Он окрасил себя в те цвета, которые он окрасил себя. Будемо мати безвізовий режим. Уявіть собі, 1 січня 2015 року. Документи про надання Україні безвізового режиму повністю будуть підписані. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до 24 листопада. Жовтні наближається, в грудні наближається, в січні безвіз чекає мене перший рік. Його Петро нам вкотре перед рік. Наближається в травні і знову по колу. Я прошу пробачення, щойно надійшла новина. 521 голос в Європейському парламенті за безвізовий режим з Україною. Я вітаю Арсенія Петровича, я вітаю Володимира Борисовича, Саулюс, я вітаю тебе, Юрій. Вітаю всіх, хто до цього доклав максимум зусиль. І я вітаю тебе, український народе, я вітаю тебе, Україна. Банда-банда, контрабанда, банда-банда, контрабанда-банда, банда-банда, контрабанда.